Попрощатися з Олексієм до його будинку прийшли друзі, знайомі, однокласники, вчителі. Я пам'ятаю його гарним учнем, дуже відповідальною дитиною. Ну, як хлопець такий він був, озорний. Такий був, знаєте, дуже світлою дитиною. І ця втрата для нас, це втрата перш за все для всіх тих, хто любить, ну, не тільки окремих дітей, а всю нашу Україну. Бо ця дитинка стала на захист нашої держави, загинула за неї. Цьогоріч, говорить класна керівниця Олексія, його клас мав відзначати 20-річчя закінчення школи. Малюшка був у нас дуже дружній, добрий, активний. Різні події, які звершались у нас в класі, він був ініціатором і завжди-завжди підтримував всі ідеї, які пропонувала їм я. У нас були поїздки до табору, у нас були дискотеки в школі. Він завжди-завжди був веселий, надійний. Останні півроку Олексій служив старшим солдатом у батальйоні «Донбас». Загинув 15 березня під час обстрілу від уламку російської міни. Кажуть, найкращих війна забирає. Тут без преувеличень і без пафоса. Порядний був чоловік і воїн ісключительний. Труну з тілом Олексія вкривають синьо-жовтим стягом. Так ховають українських героїв. Ми герої. Під час прощання з бійцем у Бахмуті звучить сирена. Російські окупанти продовжують обстрілювати мирні українські міста. Очі наші, сімені бійців, да світиться ім'я Твоє, да прийде царстві Твоє, да буде воля Твоє, то мені вісі на землі. Поховали Олексія Дульнева на Бахмутському міському кладовищі. У бійця залишилися неповнолітній син та донька. З вірою у перемогу. Новини на Суспільному.